пофарбовані гроби, в яких ховали єгиптяни своїх дітей. Вони пофарбовані із середини, і зовні. Коли апостол каже, називає людей, ви гроби пофарбовані, він не каже про лицемірство. Він говорить ще більше про те, що люди повністю мислять як язичники, єгиптяни. Тобто ці фарбували гроби не просто так, вони розфарбовували їх з огляду на свою релігію. Для того, аби розфарбувати отак гроб, необхідно вірити в ці всі символи, необхідно це ритуал. Тобто у дні Христа людей ховали у печерах. А ті, хто, кого називає Христос, гроби розфарбовані, ті люди, по факту, є послідовниками язичницької релігії. В цьому він їм зарікав.